Бачиш, 32, не так і багато. Да, не багато. Так. Бажаю дожити до 100. Виглядати на всі 100. На вінце для настрою. Дякую. А це до вінця. Клас! Це на ранкову каву з коньяком. Боже, як оригінально, мені дуже подобається. Щоб ніде не протікало. Це дуже смішно і прикольно. Боже, як ти це все діяло, сонечко. Для свіжого подиху. О, дякую, у мене якраз жуки закінчились. Так, щоб не втрачало навички. Навики, блін, прикольно, чупа-чупси. А ми тебе любимо. І я вас дуже люблю. Ти диви, яка красуня. Ну. Вау, красуня. Так, дивимося, що далі. Так, не пилкою. Там ще треба трішки привідкрити, воно прилипло. А, не будь пилкою для чоловіка. Ха-ха, а пилка. Прикольненько, блін, як я люблю такі штучки. Нехай твоє життя буде яскраве, як Skittles. Обалдеть. Боже, ти це довго діяла? І це все, бо ми не мільйонери поки що. Поки що, от і на скоро будемо. Мирного неба, жіночого щастя. Дякую.